Новорічні нововведення податкового кодексу спіткали і акцизний податок. Зокрема, з початку року збільшилися ставки на всю підакцизну групу. Акцизи на горілку у поточному році підвищаться на 20%, на вино та слабоалкогольні напої – на 12%, на тютюнові вироби – на 40%. Деякі ставки вступають в силу з 1 січня – це на коньяк, на пиво, а деякі вступають в силу з 1 березня. Це ті товари, які маркуються марками акцизного податку. Це є горілка, це є вина кріплені, ну і, звичайно, тютюнові вироби. Ставка податку на літр 100% спирту складе 126 гривень 96 копійок, на літр пива – 2 гривні 98 копійок. На кріплені вина і вермути зросте до 8 гривень 2 копійок за літр, ігристі вина – 11 гривень 65 копійок за літр. Що стосується вартості тютюнових виробів, то слід чекати підняття ціни за пачку приблизно на 3 гривні. Фахівці кажуть, підвищення акцизу дозволить збільшити дохідну частину бюджету. А от чи сприяє збільшення цін на алкоголь зменшенню його вживання? Люди, які мають алкогольну залежність, вони так само будуть вживати алкоголь, але менш якісний. Тобто, я думаю, що будуть виробляти алкоголь таким кустарним методом і задовольняти свою потребу. Ужгородець пан Володимир, в свою чергу, від збільшення цін на алкоголь очікує покращення його якості. Алкоголь має бути значно кращим, чим він є. А тому, щоб він був кращий, він має бути певної своєї ціни. Він буде дорожчий. Суспільство не усвідомлює, що воно на цьому і виховує себе. Але такої думки не всі. Переважна більшість опитаних жителів області переконані, здорожчання алкоголю призведе до збільшення сурогату, що не найкращим чином вплине на здоров'я краян. Не зміниться нічого. А для тих, хто, наприклад, менше чи пив на цього, йому буде подорожчання, то буде він буде сурогат пити якийсь. Так що значить, тут пані, не знаєш, де. Омар Хайям казав так, що пити – це велике мистецтво. І для алкоголіка немає значення, скільки буде коштувати. Інша справа, що держава би мала зайняти державницьку позицію, щоб не споювати народ сурогатом, тому що це йде винищення нації. Розумієте, і монополія на горілку має бути завжди. Хто хоче пити, то і так не йде пити. Будуть пити сурогат, а пити і так будуть. То проблема. Це, наоборот, буде гірше для здоров'я населення. Варто наголосити, алкоголь у великих його кількостях згубно впливає на організм людини. Зокрема, руйнує печінку, шкодить роботі нирок, серця, нервової системи. Более отдаленные последствия алкоголя – это когда человек постоянно употребляет алкоголь, то он начинает влиять практически на все медленно органы и системы. Алкоголь влияет на мозг, да, и на нервную систему. На органы пищеварения, я уже сказала, это в маленьких количествах это лекарство, в больших количествах это цирроз печени, необратимое изменение, жировое перерождение печени. Ну і, власне, позбутися такої звички, як алкоголізм, вкрай складно. Тому лікарі звертаються до жителів краю з проханням подбати про своє здоров'я і не зловживати алкогольними напоями.